За останній рік йому доводилось тричі змінювати місце проживання і переїжджати з однієї орендованої квартири на іншу, бо ж його оселю зруйнувала ворожа ракета. Олександр Нікітін розповідає, раніше мешкав тут, на Застафонській, 8. Заїхали в місто на квартиру, там знімали. Людина, мабуть, захотіла продати, попросила переїхати, ми переїхали. Там теж щось, якісь там негаразди трапилось у людей, попросили з'їхати. Ну так от з'їжджаємо, переїжджаємо, ну що робимо. Саме сюди 9 жовтня 2022 року влучила ворожа Х-22, забравши життя 19 людей. Ще 77 дістали поранень. Понад 150 мешканців втратили оселі. Перший та другий під'їзди цього пошкодженого будинку будуть відновлювати, а от третій та четвертий – демонтують. Натомість власникам нададуть сертифікати на нове житло, розповів начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Приблизна сума компенсації однокімнатної квартири буде, та яка середня площа 32 квадрати, буде 848 тисяч гривень. Двокімнатна, там де площа 50 квадратних метрів, це 1 200 000 гривень. Трьошка, ми взяли базову 68 квадратних метрів, це буде 1 600 000 майже. Роботи ж з демонтажу та відновлення вцілілої частини будинку планують розпочати в травні, каже Іван Федоров. Я довгий час, і моя дружина, і ще там деякі люди, ми цього домагалися. Ми не хотіли відбудовувати. Оця воронка і стан будинку каже про те, що це, ну, я вважаю, це нереально. Це небезпечно, як мені. Можливо було бути тільки повне відновлення, але мешканці 3-го та 4-го під'їзду проти цього. Вони не хочуть відновлення, тому що це буде дуже довго. По-друге, це не рентабельно відновлювати, бо вартість відновлення в десятки разів перевищує просто суму компенсації. І багато людей вже не хочуть жити тут, тому що це фактично кладовище. Від квартири Івана залишились тільки вхідні двері. Коли ворожа ракета влучила в будинок, мешкав в іншому місті, розповідає чоловік. Нині ж чекає, аби подати документи на отримання сертифікату у дію. Повинно пройти 2 тижні для того, щоб запрацювала система в дії на подачу от саме цієї заяви на компенсацію в дії. Тобто от ми чекаємо, щоб підв'язалися наші правові документи, бо вони не підв'язуються в дії. Будемо чекати саме реалізацію цього рішення. На отримані сертифікати можна буде придбати нову квартиру в будь-якому місті України впродовж 5 років, сказав Іван Федоров. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.